Добрый вечер, уважаемые телезрители. В прошлой программе мы говорили о реформе общего среднего образования, о том, как эта реформа будет реализована в Днепропетровской области. И вроде бы из того, что нам рассказал начальник отдела общего среднего образования Департамента образования Днепропетровской облгосадминистрации Людмила Телегина, следовало, что оснований для тревоги, тем более для какой-то паники, нет. Однако уже на следующий день нам начали звонить учителя и представители родительских комитетов школ Днепра и задавать вполне конкретные вопросы о реформировании их учебных заведений и о том, как это реформирование отразится на судьбе учеников и педагогов. Признаюсь, таких же конкретных ответов на эти вопросы у нас не было, и мы решили посвятить еще одну программу этой, судя по всему, непростой теме, обратились за разъяснениями к специалистам, к ответственным специалистам, но уже городским, потому что и звонков было больше от жителей Днепра. В эфире Васильевский остров, и у нас в студии начальник управления образования Департамента гуманитарной политики Днепровского горсовета Оксана Сологуб. Здравствуйте, Оксана Владимировна. Доброго вечера. Итак, если я правильно понял суть реформы в разделении всей государственной системы общего среднего образования на три уровня – начальный, базовый и профильный. Мне очень хотелось бы сейчас там, порассуждать о том, хорошо это, плохо или нет, но законы приняты, реформа уже как бы в процессе, поэтому тратить время на это, наверное, будет не очень разумно. Лучше поговорим о том, что беспокоит наших там, учителей, родителей, учеников. Вот, при этом именно это разделение как раз и вызывает больше всего вопросов. Один из них, чтобы по порядку, каким образом в Днепре будет организована начальная школа? З 1 вересня 2024 року початкова школа функціонуватиме як окрема юридична особа або як структурний підрозділ гімназії. Тому з метою зарахування дітей керівниками шкіл було розпочато роботу щодо раціонального використання наявних у закладі приміщень для відкриття додаткових класів, вільних приміщень щодо використання не за призначенням відповідно до санітарного регламенту. Для того, щоб поступово перейти до 2024 року, ми розуміємо, що необхідно вже зараз проводити цю роботу, і ми її розпочали проводити ще з 2018 року, але деякі заклади в цьому році вже не будуть набирати перші класи. Це ті заклади, які будуть ліцеями, а гімназії зможуть набирати перші класи. У вас вже є якесь конкретне розуміння, що це будуть за учреждення? Ми провели минулого тижня співбесіди з керівниками закладів загальної середньої освіти і визначились разом з керівниками, які заклади стануть гімназіями, а які стануть ліцеями. На сьогодні у нас розробляється мапа ліцеїв і гімназій. Ми плануємо це питання обговорити цього тижня на колегії управління освіти і потім спілкуватись вже безпосередньо з батьками. Будуть відповідні здійснено виїзди до навчальних закладів, де у нас виникає найбільше питань. І також вчора обговорювали це питання і з депутатськими комісіями, і з депутатами, і будемо запрошувати також і депутатів разом спілкуватися. Не знаю, на цій неділі буде інформаційний час по цьому поводу. Где-то ця карта, вона буде опублікована? Як-то ця інформація буде доведена до родителей, до колективів школи? Безумовно, вона буде доведена і до колективів, і до батьків. Тому що я розумію, що на сьогодні виникає найбільше питань, це щодо, де ж будуть створені гімназії, і саме в яку школу на сьогодні піти, щоб визначитись, куди дитина може піти до першого класу. Хорошо, вот до 23-го года, да, я так понял, средние школы должны будут определиться со своими юридическими, наверное, статусами, да, или как сказать, которые будут, те, которые будут лицеями. Ну, це вже на сьогодні необхідно визначатись. Да. Якщо вже заклад розуміє, що він буде гімназією або ліцеєм, ми складаємо відповідну мапу, обговорюємо її і вже можемо поступово... Я розумію, процес вже пішов, так? Так, процес вже, так.
Вот, хорошо. Как на практике будут делиться, разделяться там, помещения, материальная база, там, учителя, в конце концов, я не знаю, как это будет происходить. Ну, вот стоит сегодня одна какая-то школа большая, да, и тут из нее надо какая-то закроется, да, будет начальный, там, где-то другая будет лицеем, какая-то колледжем, ну. Ну, коледжів у нас не буде, це заклади іншого рівня акредитації. У нас будуть гімназії та ліцеї. Ну, я думаю, що питання матеріально-технічної бази, воно також буде вирішуватись. Профільна школа у нас буде запроваджуватись з 27-го року. Це профільна, це ліцей, я маю на увазі. А щодо, наприклад, якщо ми розуміємо, що заклад буде ліцеєм, а у нього є дидактичний матеріал, так, для перших класів, парти, то безумовно ми і це питання також будемо вирішувати. Тобто ми можемо передати обладнання, я маю на увазі, або дидактичне, або парти, дошки, тобто ми можемо передати матеріально-технічну базу з одного закладу для іншого, для організації освітнього процесу. Ну, я так розумію, мабуть, найсложніший питання – це поміщення, да? Так, да, це саме складне питання. Арифметичне кількість учреждень, да, учебних, увеличується, відповідно, ну, где-то надо… А будівлі не збільшуються. Хорошо, а в одном помещении могут находиться несколько юридических лиц? Ну, допустим, вот сейчас была школа, и там будет теперь юридическое лицо, начальная школа, і друге юридичне лице буде ліцей. Ну, законом передбачено, що це повинні бути за ці заклади в різних приміщеннях. На сьогодні так визначає закон. Тобто в одному і нет ніяких исключений? Ну, у нас на сьогодні перша і друга ступень повинні бути окремо, або як виняток може бути друга, або перша як структурний підрозділ. А тому... то я понял. А то я думаю, представляете, в одном учреждении будет, допустим, там начальная школа, ну, три юридических каких-то лица, и будет фонд школы. Представляете, сколько можно занавесок, там, штор можно купить там на родительский комитет? В три раза больше, чем в одном. Ну, хорошо, это так, небольшое отступление. Мы сказали, что пока нет понимания, да, на каких, на базе каких школ будут, допустим, создаваться лицеи. Почему? Потому что сегодня уже тоже вот родители волнуются, они звонят, спрашивают, вы уже упомянули, те, ну как, будущие первоклашки, да, вот куда им уже идти, откуда они знают, там будет начальная школа, не будет начальная школа. И второй очень еще такой часто задаваемый и волнующий вопрос, это о судьбе, скажем так, девятиклассников. Сейчас выпускники девятых классов могут идти, ну, в этом же учебном заведении, дальше в десятый класс и все. А если там не будет, допустим, десятого класса, вот, как быть? Те, що стосується цього навчального року, а саме 2001, уже 2022, 1 вересня, то 10 класи будуть закладом набиратись. Там же, де і 9 закінчувати буде? Так, да. так, вони будуть. Якщо чисельність буде відповідати вимогам, а це 27 дітей повинно бути в класі, відповідно до формульного розрахунку, то такі класи, звичайно, будуть відкрито. Ми вже також ці питання обговорили з керівниками закладів загальної середньої освіти, коли зустрічались минулого тижня, тому у них також є розуміння цього питання. І вони проводили відповідну роботу з батьками, починаючи з, ну, з 1 вересня ще. Чи прийде дитина до 10 класу, чи вона піде навчатись у заклад професійно-технічного освіти, або може вона вибере, у нас в місті обласного підпорядкування є 5 ліцеїв, а також у нас є 7 ліцеїв, міських, це україно-американський ліцей, ліцей інформаційних технологій, тобто дитина може обрати і не саме цей заклад, а інший. Тобто така нагрузка може, ну, як би, перерозподілитися, да? Так. Ну, і керівники, і діти, і батьки, вони вже розуміють, чи вони обирають навчання у 10 класі в цій школі або в іншому навчальному, да, закладі. Так, ну, допустимо, в яких-то школах 10 класів не буде, правильно? Так. А, допустим, выпускники девятых классов этих школ захотят
все-таки продовжать обучение в 10 класі. Вони пойдуть можуть, в другие. Вони можуть, ви розумієте, якщо, наприклад, виявили бажання 7 або 9 чоловік, або 3 дитини навчатись все да. ж таки у 10 класі, а поруч є інша школа, вони можуть... Вони пойдуть туди. Вони можуть піти і, да, в іншу ну, так, школу. Так, може, більше 27 чоловік там... Количество. Ну, разумеется. Но они на равных условиях с теми, которые... На рівних умовах, да? Так. Ну, я хочу сказати, що 10 класи тільки у цьому році не набирають 29 закладів, 10 класи. Всі інші у нас набирають школи. А таких 133. 129 – це ви вирішили, які вот не будуть набирати? У нас є заклади, які впродовж багатьох років взагалі не набирали 10 класи. Такі у нас також є. Але вони носять статус закладу загальної середньої освіти. Хорошо, если перейти от цифр, от количества этих учреждений к территориальному принципу, вот скажите, в каждом ли микрорайоне Днепра, на каждом ли жилмассиве будет создано необходимое количество учебных заведений, там, всех уровней необходимых? Ну, то есть не получится, или если получится так, что... Ученики, там, не знаю, жил массива западным, им придется ехать куда-нибудь в школу, в Соборный район там, или еще дальше куда-нибудь на Левобережный, или это исключено? Відповідно до закону, ми зобов'язані територіальну доступність для учнів перших 9 класів забезпечити. Тому обов'язково у мікрорайоні будуть гімназії 1-2 ступеню. Це обов'язково. Що стосується ліцеїв, то вони можуть, ну, ми не забезпечуємо відповідно до закону територіальну доступність. Угу. Тому ми розуміємо, що діти будуть їздити до навчальних закладів ліцеїв. Не обов'язково в їх мікрорайоні буде розташований цей ліцей. А територіального принципу нет, да? То есть может ученик поехать в любой... Щодо ліцею законодавством не передбачено, але ми розуміємо цю проблему, тому ми у віддалених районах також плануємо створювати відповідні ліцеї. Угу. А от скажите, еще такое я вычитал, что реформа вводит количественные ограничения не только, да, для там, создания ліцеїв или класса 10. Кількість дітей у класі. Да, да. А и для начальных классов, то есть их должно быть не более 24. Вот сегодня во многих школах в классах учатся, там, не знаю, по 30, по 40 человек. Куда лишних, скажем, девать? Така проблема є, але ми також прораховуємо і це питання. Тому на сьогодні керівники вивчають це питання для відкриття додаткових класів, вивільнення приміщень. То есть все упирается все равно в помещение. Все одно в приміщення, але діти, які 5 і 9 класи, вони можуть навчатись не обов'язково в першу зміну. Це відповідно до норм санітарного регламенту. А у нас є школи з двома змінами? Да? Ні, на сьогодні нема, але якщо буде така проблема, то ми можемо то вирішувати можете, відповідно можете до законодавства. Да? Також, да. Ну, вона на сьогодні підвісна називається. А раніше вона називалась «Друга зміна». Хорошо. Ми от все об учениках, о родителях, ну є же ще і как бы учителя. А у учителей є своя тривога, свої проблеми. І вони мають основання, наверное, бути взволнованими. Вот. Прежде всего потому, что они опять не знают, будут ли они по-прежнему востребованы там, в своих учебных заведениях или не в своих, останутся ли на своих рабочих местах, сохранят ли эти рабочие места, соответственно, доход. И насколько комфортно вообще будут чувствовать себя вот в новой системе образования. Что вы им можете сказать? Ну, звичайно, міграція буде. Да. Ну, міграція, звичайно, буде. Так чи інакше вона буде. У нас на сьогодні по місту близько 400 вакансій педагогічних працівників. Якщо складається ситуація, що перший клас, наприклад, щодо початкової школи, не набирають, а набирають поруч заклад розташований, то педагогічний працівник, вчитель може перейти до іншого навчального закладу.
Якщо ні, то у нас, я ж кажу, дуже багато вакансій і щодо початкової школи, вчителів початкової школи, і щодо вчителів і математики, і української а мови та літератури. А чому так багато вакансій? Ну, так складається ситуація, і це не тільки в нашому місті. На жаль, вона така спостерігається у державі. Тобто не вистачає кадрів? Не вистачає кадрів, да? Так. Мало вузи готовят, или люди не хотят випускники работать по професії? Ну, і випускники не дуже хочуть працювати, тому що це складна професія на сьогодні. І заробітки, і то, наверное, що... високі дуже, да, що... Да. Ну, я хочу зазначити, що у нас і 20% працює пенсійного складу вчителів. Ну, якщо молодіж не приходить. То... І у нас, на жаль, немає педагогічного вузу у місті, тому це теж є проблемою. А університет? Ну, вони не фахівців фізики, математики, вони не випускають. Він не вважається педагогічним вузом на сьогодні. Угу. Понял. Оксана Владимировна, что мы еще не сказали, что нужно сказать и что должны знать родители, дети, педагоги? Что вот, ну, вы же встречаетесь с коллективом, вы слышите все эти разговоры. Вот что вот на нерве в основном городе, в этой среде? Ну, це то, що чи буде у цьому закладі, або якщо не в цьому закладі, відкрито перший клас. Це на сьогодні найбільш актуальне питання. Хорошо, давайте вот скажите. Как и когда родители могут узнать, будет или не будет? Вот ответ на этот вопрос. Будет или не будет в этом учреждении? Ну, я не можу зараз сказати, що це буде, і назвати конкретну дату, але це питання, воно на сьогодні обговорюється. Тобто ми з 10 вже березня починаємо зустрічі в колективах, і найближчим часом ця інформація буде всіх. Хорошо, що ще болить? Ну, в колективах. Ну, те питання, яке ви задали про щодо 10-й? Ну, 10-ті класи, да. Я вже на нього відповіла, тобто за бажанням можуть всі піти до 10-го класу. Ну, і те, що стосується, дійсно, то, що ви казали, вчителі, не залишаться вони без роботи. Ну, у нас дуже багато вакансій. Як я вже сказала, і всі будуть забезпечені за можливості роботи. Хорошо, тогда подводим итог. Из того, что вы нам сказали, я попробую это как-то... Консолидовать. Да, ну очень, очень коротко, и я думаю, что... То есть мы опять говорим о том, то есть можно сделать, наверное, главный вывод, да, что... Оснований для тревоги і паніки немає на сьогодні. Немає. Це добре. І от підводимо, що і який я роблю вивод. Перше, що департамент гуманітарної політики Дніпровського горсовета гарантує двоєточие доступність образування для учнів начальної школи. В територіальній доступності. Територіальна доступність обов'язково. От видите, ви даже усугубили свою гарантію. Це передбачено нормою закону. Да, теперь все. Второе. Возможность выбора профиля и более глубокого изучения тех предметов, которые захотят, ну, больше нравиться ученикам. Так, лицей, так. Это уже мы говорим о старших классах. Так, так. Це те, що ми кажемо про 2027 рік. Це профільна школа, да. І запровадження ліцею 2027 року. Ну, то так. Ще, да. І третє, це вже касається вчителів, що вчителям буде предложено місце роботи, ну, в случае, да, якщо вони будуть теряти то місце роботи, то територіально вони теж можуть в цьому мікрорайоні або жилмасиві. А у цьому мікрорайоні, якщо будуть вакансії, а якщо ні, ми запропонуємо. Предложено або гарантовано? Ні, ми запропонуємо. Запропонуємо. Уважаемые учителя, вам предложат. Так. Но помните, что вакансий много. Ну, любая реформа, и это тоже легко не дается. Будем смотреть. Хорошо, Оксана Владимировна, спасибо вам за то, что откликнулись и ответили на те вопросы, которые задают нам чаще всего телезрители. Я думаю, они примерно такие же или те же самые, что задают и вам на встречах и в коллективах, и
Звонят вам и родители, и прочее, в департамент. То есть, и еще, уважаемые телезрители, я забыл сказать, что карта тех учебных заведений, которые так или иначе будут трансформироваться, да, она будет доступна. Обов'язково доступна будет, так. Для вас. И вы сможете посмотреть, где и что. И это будет, мы надеемся, не там, накануне 1 сентября, а где-то вот заранее, чтобы вы могли и подготовиться, и те, кто пойдет в первый класс, дети, и те, которые определяются уже со своим будущим в 9-м там, каком-то классе. Спасибо вам большое, уважаемые телезрители. У нас была Оксана Сологуб, это начальник управления образования Департамента гуманитарной политики Днепровского горсовета. Всего доброго. Дякую. До свидания. Да, на все доброе, до побачення.